О. Коротше, то засекречена територія. Я вам зараз покажу, як воно виглядає. Бля, не здоймай. Я грязний. Видите, і туди дорога йде, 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 і ніколи не закінчиться. Поняли? Ми кабанів зустріли. Дивіться, як вони пчехають. Не хочу говорити. Зараз, коротше, мені дозволили, як тому діячеві сильному, як гордість Прикарпаття 2018, мені дозволили лічно з кабанами, з символом цього року, поспілкуватися і пофотографуватися. На рідній мові. Так. На загально прийняті, на общопонятійному апараті. Та, і на відео скажу, якщо щось не так піде, то читайте, що я вже договір про відповідальність підписав, я вже в курсі, знаю. Та. Маня! Не. Десь пішла, де дурепо дурна, ти дурепо загонена, блядь. Не. Так, якщо ви зараз замітите, що вони всі діляться собі на партії, бачите? Оце партія зразу, видите, яких серйозно? Може мені? Можна з руки, де, можна. Ходи, на. Ходи, та бери. Зараз вона прийде. Не встидайся. Ну просто не знаю. Маня, на, Маня. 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 Ти, лепрек. Прошу, беріть. Не стидайся. Жолуді в мене сьогодні нема. О. Супер, видите, як то класно все? Навіть кукуруза йде. О. Не бійся, бери, лиш палець не відкуши. Класно, ні? А то повезло. А то заїхав в ліс. Ти будеш доплачувати мені, ні. Не я тобі плачу, а ти мені. Серйозно. Дивіться, скільки малих. Чого, дуро ти? На, кать. Нічого. Класно. Супер. Оце я розумію життя. Прийшов з звірями, поговорив, поспілкувався. Вони зі мною ще не дуже знайомі, бо вони не знають, що я майбутній жолудьовий мільйонер. Вони якби знали, то я би зараз з ними селфився поповні. Мейсон теж зайшов? Він зайшов чи він тут жив? Він тут жив. Оказується, тут жив Мейсон. Того ніхто не знає, це інформація секретна. О. А як чамкає? Дайте йому без досажки сюди, а тоді таке. Так що дуже все класно. Супер. Коротше, я задоволений. Все пішло так, як має бути. Ніколи не знаєш, що тебе де чекає. Так що зустрінемося на каналі Саутуральний. Дана трансляція проводилась за підтримки каналу Palomar TV, за підтримки каналу Marsik TV і з
спільними загальними зусиллями нашої команди. Але я вам не скажу, де то є, бо ви всі схочете. Хто схоче, пишіть на почту, дзвоніть на мобільний мені. О. Бо то є не шуточки. Все. До наступних зустрічей.